Друзі, радий вас вітати на нашому каналі. Як відомо, кожен власник зброї, який більш-менш регулярно стріляє, періодично проводить свій вільний час в майстерні. Щось ремонтуючи в своїй улюбленій зброї чи спорядженні, щось підганяючи, тюнінгуючи, там роблячи певні апгрейди. Власне, такий спосіб проведення вільного часу наштовхнув нас на думку запустити на нашому каналі цикл мікровідеоблогів з майстерні. В цих відеоблогах ми будемо ділитися з вами якимись лайфхаками дрібними, якимись нюансами, якимись ноу-хау щодо ремонту, тюнінгу зброї, там, спорядження свого чи ще чогось. Будемо сподіватися, що вам це буде цікаво. І розпочинаючи цей новий формат мікровідеоблогів, я хочу розповісти, чому ж саме я надаю перевагу мушкам Hi-Vis, світлонакопичувальним мушкам Hi-Vis, нарушниці перед мушками EasyHit, бо мене починають звинувачувати в моїй там занадто упередженості до цих популярних мушок EasyHit. Справа в тому, що от в мене є от така мушка EasyHit-івська, і я її ставив на рушницю, пробував використовувати. Пострілявши певний час, я все-таки залишився відданим своїй улюбленій мушці Hi-Vis. І далі я покажу, чому саме. Тут, давеча, благородні дони звинуватили мене в упередженому ставленні до мушок EasyHit. От таких. Що я мушу сказати? Благородні дони. У мене нема упередженого ставлення до мушок EasyHit. Я поставив, попробував і відмовився від цієї мушки по одній банальній геометричній причині. І зараз я вам поясню, чому мій вибір залишається Hi-Vis такий, а не такий EasyHit. Отже. Питання не в діаметрі мушки, як такому. Питання, зараз я на ноль поставлю, питання в діаметрі корпусу одної мушки і другої. Так от, діаметр корпусу Hi-Vis 3,24 мм. Як ви бачите. А діаметр корпусу, не волокна, мушки EasyHit 4,32 мм. Тобто на 1 мм більше. При тому, що волокно в них тут 2,32. Тут в мене стоїть 2,9. Плюс, крім діаметру, грає роль довжина мушки. І її наближеність до вашого ока. Тут чиста геометрія. Ви маєте якусь прицільну лінію. От воно. Ваше око там далі. Ви маєте перекриття поля зору корпусу мушки. От я його зімітую планочками. Цими для суші. Для чистки зброї. При так досить великому діаметрі самого корпусу, більшому, не беремо навіть це. Чим ближче мушка в нас до ока, тим більше що відбувається? Дивимося уважно.
утворюється рівнобедрений трикутник, який складається з прямої лінії прицілювання і ділянок, які перекриваються корпусом мушки. Тому. Чим далі у вас стоїть мішень, чим більше у вас діаметр мушки, і чим ближче вона стоїть при цьому до вашого ока, тим більше у вас шансів перекрити цю мішень повністю. У мене все. А так, прикольна мушка. Досить. На ближній дистанції. Ну ось, власне, друзі, я і розповів, чому я надаю перевагу саме одній мушці перед іншою. Тобто в мене немає ніякої особистої упередженості. Використовуйте все, що вам подобається, використовуйте саме те, що вам комфортно. Кожен має право на власну думку. І в будь-якому випадку нас, стрільців, завжди розсудить таймер або результати виконання нами однієї тої ж вправи на змаганнях. Тримайтеся.